Чому в мусульманських країнах більше жінок у парламенті, ніж в Україні? У Верховній Раді серед депутатів 12% жінок, найменше серед усіх парламентів Європи. Навіть у мусульманських країнах більше жінок у парламентах, зокрема в Іорданії 16%, в Єгипті 15%. У рейтингу представництва жінок у законодавчому органі Україна посідає 144-те зі 193 місць. Під Верховною Радою пройшла акція «Жінкам владу. Жінок у Раду» щодо 50% гендерної квоти у парламенті України. Керівниця проєкту «Просування участі жінок у політиці та протидія гендерним стереотипам» Тамара Огородова вважає, що ці квоти – важливий механізм забезпечення рівних прав і можливостей для жінок і чоловіків для прийняття важливих для держави рішень. Тому, якщо ми хочемо мати такий високий рівень життя, економіки, соціальних стандартів, як у Великобританії, Швеції, Данії, то необхідно мати більше жінок у владі, в тому числі на найвищому рівні.